Юнаки долали 100-метрову смугу перешкод, піднімалися по штурмовій драбині, змагалися на швидкість у пожежній естафеті. Спускатися не будуть. Непрості завдання вимагали від спортсменів неабиякої підготовки. І не дарма. Професія пожежника дуже вибаглива до тих, хто її обирає. Тож, наскільки нелегко приборкати вогонь, учасники змагань відчули на собі. Словом, чемпіонат лише для сміливих, та й юнаки налаштовані рішуче. До прикладу, Андрій з Нової Ушиці. Приїхав уперше і одразу за перемогою. Я перший раз приїхав на змагання у місто Хмельницький з пожежно-прикладного спорту. Може, візьмемо якісь грамоти, будемо надіятись на краще. Попри запал цього разу потрапити до трійки сильніших, команді з Нової Ушиці не вдалося. Найкращою стала збірна Нетішина. Друге місце посіли спортсмени з Шепетівки, а бронза дісталася кам'янчанам. Організатори відзначили, спортивний рівень учасників порівняно з минулими роками значно виріс. Організаційні складові постійно покращуються, спортивні досягнення спортсменів також покращуються. І необхідно відмітити злагоджену роботу всіх команд щодо організації проведення чемпіонату. Попереду на переможців чекає вже чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту.